А що ж було, власне, оці 10 століть? Звичайно, ідеологія присутня. Це мистецтво, яке впливає на маси. З цієї кризи цирк, він вже в Європі не вийшов. Вони працюють, вони заробляють, завтра їх міняють і все. Сучасний український цирк, він трансформувався і трансформується у абсолютно нове явище. З точки зору глядачів і якості цих програм, я гадаю, що це не поступалося цирку Дю Солей. Вітаємо вас, шановні любителі циркового мистецтва. Мене звати Максим Сидоренко, я головний редактор медіапроекту «Циркус Лайф». І ми продовжуємо записувати подкасти про цирк і циркове мистецтво. І наш гість сьогодні – пан Олег Поспєлов. Олеже, вітаю тебе. Вітаю, Максиме. Да. Олеже, ти є доктор філософії, мистецтвознавець, колишній артист цирку, повітряний гімнаст. І сьогодні ми, власне, запросили тебе, щоб поговорити на таку тему, як історія українського цирку. Але безпосередньо перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, скажи, будь ласка, як так сталося, що ти, артист цирку, почав вивчати саме історію цирку і взагалі зацікавився цирковим мистецтвом з точки зору науки? Тут слід почати з того, що до артистичної кар'єри я прийшов спочатку, можна сказати, також як певним сенсом з науки, тому що я спочатку вчився у Кловському ліцеї, де вивчав англійську, французьку мову, потім вступив тоді ще це був театральний інститут імені Карпенка-Карого, де я здобув диплом театрознавця і організатора театральної справи. І вже, можна сказати, у зрілому віці, коли мені було 20 років, я потрапив на практику, на роботу до Київської, тоді це був коледж естрадного та циркового мистецтв, на посаду інспектора манежу. Сьогодні академія. Сьогодні це вже академія, театральний університет, але це був 99-й рік, мені було 20 років. І коли я побачив репетиційний процес студентів, то тут не те, що можна сказати, я закохався в циркове мистецтво, але я був настільки вражений, що якось відчув, що я маю себе спробувати в цьому. Тому що так сталося, що я в той час активно займався спортом, але для себе. Як тоді це було модно, 90-ті роки, було багато сили, енергії. І я якось зайшов на тренувальний манеж і сів трошки порозтягуватись. До мене підійшов тодішній викладач академії коледжу В'ячеслав Соболєв. І так запитав, а ти тут що робиш? Я кажу, хочу щось спробувати. Якось так ми почали займатися. І настільки це захопило, що я почав готуватися до вступу до коледжу. Тобто в тебе з усіх сторін не класична історія, оскільки ти не з циркової сім'ї. Не з циркової сім'ї, але я все ж таки можна сказати, сім'ї творчої інтелігенції, тому що в мене там і музиканти, і артисти балету в родині. Тому я з дитинства виховувався, можна сказати, такій атмосфері культури і мистецтва. Але не цирку, звичайно. І завжди так якось до цирку ставилися. Це не вважалося чимось таким високим. І навіть коли я вже поступав, то мій дідусь, він заслужений артист України, артист балету, він казав, що це таке, як можна йти до цирку, це ж не вірив, що це щось з цього вийде. І за 1,5 роки я підготувався до вступу до коледжу, здав іспити. Так вийшло, що я закінчував, паралельно писав випускну роботу в театральному інституті. І вона стосувалася, до речі, циркової освіти. Тобто влітку я закінчив інститут і вступив до коледжу. Так, спочатку на 2-й курс, і потім за 2 місяці, здається, перевівся вже на 3-й курс. Тобто ще з університетських років у тебе була тяга до написання якогось або наукового осмислення циркової історії? Звичайно. Тобто я вже тоді мав певний досвід. І, звичайно, коли я прийшов і занурився у циркове мистецтво, мені, звичайно, вже маючи такий певний бекграунд, було цікаво розібратися, що це взагалі таке. Я почав багато читати літератури наявної на той час. Зважаючи на те, що це
початок 2000-х, це ще не було там інтернету, Гуглу, тому я там брав в бібліотеці якісь доступні тоді книги і вже тоді мав якесь уявлення взагалі, що таке циркове мистецтво. І так, знаєте, промайнуло там випуск, там можна багато розповідати про свою кар'єру. До речі, там я зустрів свою дружину, з якою ми 20 років Юлія Поспєлова. працювали з Юлічкою, да, в нашому дуеті, об'їздили там весь світ. І працюючи у шоу, мав вільний час. Ну, тому що, знаєте, що таке артист? Ввечері якесь там, і буває таке, що не кожного дня вистава, виступ, а в день маєш час. Тому я використовував його, там, читав. І також мав змогу купляти і збирати книжки на циркову тематику. Англомовні, тим більше, що в мене там нема проблем. Я вільно читаю англійською мовою, також французькою, німецькою. І в мене така зараз досить солідна бібліотека книг з циркового мистецтва. Частина з них в мене вдома, частина в нашій студії. І якось так спала на думку, що якісь вже виникають і власні думки, і може спробувати і самому щось там Конвертувати ці думки в наукову роботу, так? Так. І такий був, що мене спонукало. Я дізнався, що ректором академії став, циркової академії став мій викладач ще з театрального інституту Владислав Вікторович Корнієнко. Ну, подкаст із ним ми, до речі, записували минулого сезону, так що, будь ласка, десь буде в верхньому правому кутку посилання на цей подкаст. Ну, тут про нього можна також розповідати, мабуть, що цілий підкаст, але це відома особистість. Це буде окрема глава історія цирку. І так сталося, що ми з Юлією прийшли просто до нього в гості, як до ректора академії. Якась така була розмова. І якось ми так вийшли, що він набирає аспірантів до аспірантури. І досить швидко така з'явилася думка. Стався меч. Той маленький випадок, який вирішує долю. Треба вступати, а до вступу залишалося там кілька тижнів. Тому треба було там якісь підготувати, здати іспити. Це, до речі, було десь у цей період 2017 року. Ну, давай скажемо лише, що взагалі познайомилися з тобою ми із Юлією минулого року, коли ми приходили до вас в гості до вашої студії, і тоді ми дізналися, що ти будеш захищати в грудні 23-го року якраз свою дисертацію. Скажи, будь ласка, якою була тема дисертації? І я так розумію, що це дуже свіжа історія. Можеш, будь ласка, саме про цю тему більше? Так, тема дисертації в мене була «Циркове мистецтво на західноукраїнських землях». Кінець 18-19 століття. Тобто це період, коли західноукраїнські землі входили спочатку до складу Австрійської, потім Австро-Угорської імперії. І я коли вивчав взагалі історіографію, там питання, що написано про український цирк, що таке взагалі український цирк, цирк на території України. Uh-huh. І так виявилося, що взагалі нічого не відомо було про те, що було, наприклад, у Львові, у Чернівцях до 40-х років ХХ століття. І навіть якщо зараз там пошукати, то вся історія починається, якщо не брати там мої вже роботи. І тому... Тобто ти маєш на увазі, що не було досліджень саме цієї теми? Нічого не було. А що стосується, наприклад, частини Російської імперії, якщо ми беремо про цей саме період? Чи були дослідження от Російська імперія вже була, я скажу, досліджена і на досить такому солідному рівні. Тому що ми будемо брати такі, знаєте, провідні міста, це так Київ, Харків, Одеса, де, в принципі, достатньо докладно була описана історія і проаналізовано становлення циркового мистецтва у цих регіонах. І це і не лише наукова, а публіцистична література, і про київський цирк там є монографія, і про одеський цирк, там є книга Кучера, називається «Одеса, цирк і одесити». І по Харкову там взагалі є захисти дисертації, де є описана історія. Тому мені було цікаво, а що ж в цей час відбувалося
на Західній Україні. Ну невже там нічого не було, а все було лише в Російській імперії? І я настільки здивувався, коли почав відкривати такі факти, що виявляється, що там ну, просто значно раніше і значно в більшому обсязі там приїжджали справді провідні циркові трупи, циркові артисти з Європи, тому що це була частина Австрійської імперії, Відень, така культурна столиця, можна сказати, тоді Центральної Європи. У Відні на початку 19 століття побудували один з перших стаціонарних цирків, гімнастичний цирк. І тому ці артисти, які виступали там, вони також відвідали з гастролями і Львів. І про ці гастролі, до речі, досить докладно можна знайти рецензії німецькомовні у часописах того часу. І коли я ці часописи читав, то зрозумів, що треба це просто показати і про це треба писати. Добре, зрозуміло. 18, 19 сторіччя, 20 сторіччя – це окей. Але ж ми знаємо, що є артефакти, які підтверджують, що циркове мистецтво в тому чи іншому форматі вже існувало на території України. Найвідоміший, наприклад, як то кажуть, факт, який це доводить, це славнозвісні фрески так, Софії Київської, про які говорять всі. Напевно, що і театрали кажуть, що це наші фрески, які доводять, що театральне мистецтво існувало. І опера каже, ось, будь ласка, і балет. Всі перформативні мистецтва так чи інакше посилаються на них. А як щодо цирку? 18-19 сторіччя – це лише маленький шматочок. Чи можемо ми казати про якісь іще артефакти, які б доводили, що циркове мистецтво має більш давню історію і воно вкорінене в українській культурі? Тут ми маємо, перш за все, розрізнити два поняття. Це сучасний цирк, який оцей манеж, приміщення, циркова вистава, який виник, це називається цирк нового часу, який виник у 18 столітті. Він поширився з Англії спочатку, і потім просувався Європою, і так дійшов також і до етнічної території України. І циркове мистецтво в цілому, це елементи якого вони зустрічаються в дуже давніх культурах різних народів, тому що, звичайно, що ці вміння там акробатика і жонглювання, і гімнастика, вони присутні майже на всіх континентах. Тому іноді ми бачимо якісь зображення там навіть в Єгипті, і в Мексиці, і Китай, і Японія, і бачимо, що це справді там циркові вже якісь елементи. Що стосується фресок, то так у нас також присутні ці артефакти. Але тут таке виникає, знаєте, дуже красива історія, що справді від скоморохів, можна сказати, починається розвиток циркового мистецтва. І от скоморохи і сьогоднішній цирк. Тому 11 сторіччя, на секундочку. 11 століття. Але коли ти починаєш вже займатися наукою, і як науковець починаєш задавати якісь питання. А що ж було, власне, оці 10 століть? От ми знаємо, ми розуміємо. Чи була спадковість? Чи була якась спадковість, правильно. І так виявляється, що ми бачимо цю фреску, але нічого про неї не знаємо. І про скоморохів, про їх мистецтво як циркових артистів, літописи нам майже не залишили ніяких свідчень. Тому говорити про те, що є якийсь зв'язок такий прямий, звичайно, дуже важко. Тим більше, що, наприклад, науковці 19 століття Російської імперії, там і Фомінцин, який писав, в нього є монографія «Скоморохи на Русі», і Кондаков, вони взагалі ніяк не пов'язували скоморохів з сучасним цирком і взагалі вважали, що там, Кондаков, наприклад, вважав, що там зображені візантійські артисти. Тому вже в радянський період з'являється теорія, що оті скоморохи – це якісь передвісники сучасних циркових артистів. Тому історія цирку, вона йде з давніх давен, ще з часів Русі. І це природньо, тому що, якщо, наприклад, 19 століття, от як ми переходимо до теми історії цирку на території України, в основному 18-19 століття – це гастролери, які приїжджали з Європи. Деякі з них – це й французи, німці,
італійці, наприклад, такі відомі постаті, як навіть прізвище Готфруа. Це француз, який ще... Запишемо. Да, Готфруа у середині 19 століття, наприклад, він будував там цирк в Одесі і виступав, багато подорожував Україною. Вільгельм Сур, німець, який також, він, до речі, виступав і у Львові, і у Харкові, і у Києві. І така, можна сказати, вагома постать для 19 століття. І родина Труцци, це вже італійці, які також колись приїхали на гастролі і залишилося, тоді ще це була Російська імперія, і вони також будували і цирки, і багато подорожували. І, власне, можна сказати, що саме з цього періоду і починається розвиток циркового мистецтва на... А що тоді, от ми зараз говоримо про те, що було названо вже багато імен французів, німців, італійців, і як в 18-19 столітті ти кажеш, що це був експортний продукт, так, приїздили до нас циркові трупи. Що стимулювало в Європі утворення такого руху, як цирковий рух, циркове мистецтво? Чим ми відрізнялися тоді, в той час, що саме циркове мистецтво виникло в них, а не в нас? Тут можна сказати, що елементи того, що ми сьогодні розуміємо під цирковим мистецтвом, вони були присутні вже багато століть. І тому і виступи там, і канатоходців, і дресированих тварин, вони, описи зустрічаються у багатьох містах. І навіть там 13 століття є така там історія, яка описана грецькими якимись літописцями, що трупа, яка подорожувала з Північної Африки через всю Європу і приїхала до Константинополя, вони показували ці вистави, і вони були канатоходцями, дуже високо розтягували свою мотузку і робили це без страховки, до речі. І кажуть, що коли вони починали свій шлях, їх було там, здається, 40, а коли вони закінчували, то їх залишилося там 20. Ну, так, смішно, але затратне так, це кажеться, мистецтво. що на той час отак воно виглядало. І, звичайно, в той час Європа, вона розвивалася швидше, ніж, наприклад, та сама Російська імперія. І, мабуть... А якось це пов'язано, вибач, я тебе перебив, із промисловою революцією. От ми кажемо про 17 сторіччя, 18 я відразу згадую Адама Сміта, поділ праці, перші ось ці мануфактури, промисловість, розвиток комерції. Я би це пов'язав з тим, що в той час кавалерія – це була основа військової справи. Приходимо до... Да. Чому виник цирк, чому він став такий популярний? Да? Тому що... Хочеться зрозуміти. І, до речі, Філіп Естлі, який заснував перший амфітеатр, да, в Англії, він також був військовим. Тому... Це офіцер кавалерії. Да. Так. І він вийшов у відставку, і у нього була школа верхової їзди, і він почав в своєму амфітеатрі оці вистави, куди він запрошував також там канатоходців. І так з'явилася оця концепція циркової вистави. Звідти, власне, і пішло, такий можна вже прослідити шлях. Тому що раніше якісь виступи, але ніколи це не вважалося там якимось мистецьким явищем. І, звичайно, що популярність, одразу це здобувало популярність, тому що кавалерія, тому що конь в той час... Танк 17 чи 18 століття. Звичайно, да. І тому і серед привілейованих верств Європи це також викликало повагу. І, до речі, ці вистави почали спочатку там Франція, і далі Італія, і Німеччина. Це просто була експансія цирку. Тобто це стало дуже популярним. Ці наїзники, вони там розвивали своє мистецтво і справді там робили якісь карколомні трюки. Хліб і видовище. І так поступово вже десь у 19 столітті настільки стало їх багато, що виникла потреба десь просуватися далі. Таким чином, багато з цих циркових труп, не багато, деякі, вони потрапляли, наприклад, до Російської імперії і залишалися там просто. Тобто їм було вигідно, тому що такий великий ринок був. І
Також згадаємо, що це період, початок 19 століття, це наполеонівські війни, тому з Франції просто багато аристократів, да, а кавалерія, там, військові, це аристократи, вони просто там намагалися втекти в інші країни, і так започатковувалося циркове мистецтво в інших країнах. Все взаємопов'язано. Все взаємопов'язано, так. Ну і все-таки це ціле століття, досить довгий час. Ми так говоримо, там 19 століття, але ж це довгий період. Тому, звичайно, так поступово, але впевнено цирк просувався світом. Добре, якщо 18-те, кінець 19 століття навіть цирк і циркове мистецтво були більш експортним, то, напевно, в певний час це дуже зацікавило і людей, які тут проживали, і з'явилися певні наші ініціативи. Ми знаємо про цирк Петра Крутікова. Наскільки я розумію, це взагалі перший цирк, який, можна так сказати, відомий, стаціонарний в Києві з'явився. Можеш, будь ласка, більше розказати про цю частину цирку, коли він оформлюється як циркове мистецтво, яке вже вважається нашим? Ну, тут ми скажемо, що традиція будувати циркові приміщення, вона пішла також до нас з Європи, тому що, ну, наприклад, у Парижі там було декілька стаціонарних цирків, які там час від часу їх там були якісь їх знищували пожежі, там вони руйнувалися. Потім і в Німеччині, там ще в 19 столітті там був, наприклад, цирк Ернста Ренца в Берліні. Я вже казав, що гімнастичний цирк побудували на початку 19 століття у Відні. Потім вже всередині 19 століття цей цирк був зруйнований, і там з'явилися нові цирки. Тобто до нас вже так з запізненням, можна сказати, ця приходила традиція, але настільки цирк у той час впевнено домінував у театрально-видовищній культурі. Взагалі, ну тут взагалі можна казати, окрема тема це що є цирк, да, мистецтво, там, видовище. Що підприємці, це було для них вигідною справою будувати ці стаціонари, де могли виступати циркові трупи, які приїжджали там з гастролями. Ну і взагалі це було престижно. Тобто цей Петро Крутіков, він він працював з конями, був пов'язаний також. І для нього це просто було вигідно. Він побудував цирк, в якому у той час до 1917 року виступали там провідні трупи, які в той час виступали в Російській імперії. І це було дуже сучасне приміщення на той час. Дуже сучасне. І що я сказати, що я також намагався знайти щось про цей цирк, але, на жаль, не маємо, дуже мало про нього відомо. Тобто, якщо там взяти якісь цирки інші, то є якісь там фотографії, а тут от є якісь фотографії фасаду, але немає, як він виглядав всередині. Дуже дивно, до речі. Ну, цікаво, я теж готувався до нашого подкасту, і напевно, що цирк Петра Крутікова – це перший цирк, про який починають говорити, і його гіпопалас, який в контексті історії цирку на території України, і місткість цього цирку сягала 2000 глядачів. Тобто сьогодні жоден з українських стаціонарних цирків не має такої місткості. Це свідчить, напевно, про популярність саме циркового мистецтва і потребу в такій кількості місць. Мені здається, на той час 2000 місць – це, якщо ми так взагалі уявимо собі цирк, порівняємо його з театром, да, де є там ця сцена-коробка, то 2000 місць це виявляється не так вже і багато. Навіть, якщо порівнювати навіть там з європейськими цирками, які в той час будувалися. А ти згадав про Харків. Наскільки я пам'ятаю, харківський цирк Грінке, так? Чи Грікке? Грікке. Ви бачите, видно, що не мистецтвознавець, так, Грікке. Він якраз був найбільшим цирком в Європі, і місткість його була до 5000 людей. Там був ще один цирк Муссурі. Угу. Грікке – це трошки менше, але справді там був, здається, десь на початку 19 століття такий був також підприємець на прізвище Муссурі. Він побудував найбільший в світі цирк місткістю там більше, ніж 5000.
В Харкові. Тобто харків'яни да. можуть... А що сталося з ним потім? Тобто, де цей цирк знаходився? Можна десь знайти його артефакти? Він і зараз існує. Там потім було приміщення, я зараз точно не згадаю, театру, здається, музкомедії. Угу. І він зараз такий у напівзруйнованому вигляді, але ця споруда ще існує. Він недовго, до речі, слугував як цирк. Він називався цирк-театр. Але все ж таки, якщо присутня назва цирк, то ми вже можемо казати про цирк. Угу. Ну і форма його, там був купол, дуже високий, кажу, там 70 метрів. Це просто грандіозна якась споруда. Ну, і я думаю, ми ще там згадаємо цей цирк в процесі нашої бесіди. Абсолютно. Якщо взагалі казати про стаціонарні цирки на території України, і в Одесі, у нас є там, можна сказати, унікальна споруда. Це залізний цирк Санценбахера, побудований у 1894 році, який зараз існує. Там також така історична споруда, унікальна на той час. Також вона там купол зварений із металевих конструкцій, які були спеціально замовлені в Німеччині. Для цього там цільне зварювання. Потім, якщо там казати про стаціонарні цирки, до речі, такий цікавий факт, що стаціонарний цирк був у Маріуполі. Цирк братів Яковенків, побудований у 1906 році. І в той час в цирках також це було не виключно там, циркове приміщення. Там були і театральні вистави, давалися, і кіносеанси. І, до речі, такий є, звичайно, там любителі цирку знають Анатолій Дуров, відомий клоун. Він виступав в цьому цирку, і саме в Маріуполі він помер після вистави, він захворів, у нього було запалення легенів. Тобто Маріуполь – місце смерті цього видатного клоуна. А якщо ми кажемо про видатних постатей, от ти зараз згадав Анатолія Дурова, у мене було таке питання, що кожне перформативне мистецтво в Україні має своїх певним чином корифеїв або героїв цього мистецтва. Якщо казати про театр, безумовно, там Пантелеймон Куліш, Лесь Курбас, люди, які заснували сучасний український театр. Про літературу, я тут не буду навіть називати так ці легенди. Да. А що з цирком не так, можливо, або навпаки, що з ним так, що якщо кажуть про циркове мистецтво в Україні, я, наприклад, не знаю людину, яка була б відома взагалі широкому загалу, або там 99% українців. Угу. Можливо, ти назвеш якісь такі імена, які змінили цирк або визначили його долю? Я скажу, що на відміну від театру, від музики, від літератури, циркове мистецтво, воно, таким можна сказати словом, космополітичне, інтернаціональне. І воно не має таких чітких національних, можна сказати, окрас. І можна казати про якусь там національну школу, але про цирк як національне мистецтво – це не вербальне мистецтво, правильно? Тому я гадаю, що тут ми маємо сказати, що є етнічні українці, які внесли видатний внесок у розвиток світового цирку. Правильно? І ми обов'язково маємо згадати, наприклад, Петро Маяцький. Це засновник першого циркового українського колективу. Це був 56-й рік. На базі Харківського цирку дуже успішний був проєкт Союздержцирку. І, здається, у 1970 році цей колектив очолив Володимир Шевченко. І Володимир і Людмила Шевченко – це, взагалі, можна сказати, окрема глава історії українського цирку, про який можна навіть робити окремий подкаст, розповідати. І писати окрему наукову роботу. І писати про окрему наукову роботу, да, і Шевченка. Володимир Шевченко, директор Київського цирку. Просто видатна постать взагалі у світовому цирку. Я навіть там нещодавно шукав якісь старі афіші у французькій бібліотеці і знайшов афіші Шевченка. Було дуже приємно там серед побачити. Да.
Клас. Передаємо, до речі, привіт Людмилі Олексійну Шевченко, Привіт і повага. яка приходила до нас на подкаст. Можна подивитися його. Обов'язково залишимо посилання. Обов'язково. Народна артистка України, народна артистка Радянського Союзу. Видатна постать. Видатна постать, да, яка зараз працює в академії. Тобто І навчає, передає досвід наступному поколінню. Да. Тобто лише просто присутність такої людини, да, там, в стінах академії вже взагалі піднімає там, і престиж, і авторитет. 100%. Поступово ми підбираємося до Радянського Союзу, слова космополітичність. Ми підбираємось, тому що все ж таки 19 століття – це, ми навряд чи зможемо назвати якісь справді українців в постаті, які внесли там якийсь видатний внесок. Тому що в той час, хто ми можемо сказати видатний внесок? Хто там такі постаті масштабу, як Ернст Ренц, наприклад, там німецький цирк, да? Оскар Карре, який побудував цирк у Амстердамі. Ми згадали тільки що Петра Крутікова як засновника цирку, як будівельника цирку. По-перше, я все ж таки сказав, що Петро Крутіков, він навряд чи може сказати, що він українець. Ага. Все ж таки це, мабуть, що росіянин. І він, я не можу сказати, що він, окрім того, що побудував цей цирк, вніс якийсь там видатний внесок. Так само, як і Гріке, правильно? Ми знаємо, є цирк Гріке, але чи можемо його там також поставити? Є що Муссурі, чи навіть цього Сенценбахера. Тому, якщо казати... Давай так. Петро Крутіков, як мінімум, створив майданчик, на якому було обрано останнього гетьмана України. Так? Ми скажемо, що це бренд. Павла Скоропадського, якраз в приміщенні цирку, до речі, було скинуто Центральну Раду. Так що циркові артисти мають знати це. А я скажу навіть, додам, я казав, що згадаю ще цирк Муссурі. У 19-му році, наступного року, наприклад, у цирку Муссурі на третій з'їзд, на третьому з'їзді було проголошено незалежну Українську Радянську Соціалістичну Республіку і було прийнято першу конституцію. Саме в приміщенні цирку. Саме в приміщенні цирку. Добре, бачите, як використовувалося приміщення як місця масових зібрань. Цирки справді, маючи таку кількість місць, правильно, а де ще було проводити, як не в цирку. І якщо казати про постаті. Є справді етнічні українці, які видатні постаті цирку радянського періоду. Ми навіть не будемо казати про радянський цирк, цирк радянського періоду. Наприклад, Віль Головко. Це, якщо знаєш його польот лелеки. Він досі працює, багато років працював і в Монте-Карло. І він був режисером Олімпійських ігор 80-го року. Він народився у Вінницькій області. Етнічний українець, типове прізвище Головко. Так навіть і Володимир Давейко. Це підкідні доски, також номер, який був там видатний номер часів Радянського але Союзу. чи можна сказати, що ці люди якимось чином змінили взагалі циркове мистецтво? Чи це просто люди, які є видатними в рамках його? Вони видатні постаті у цирковому мистецтві, я би так сказав. Тому що змінити... от я скажу, що там, наприклад, Філіп Естлі, він заснував амфітеатр і змінив цирк. Да? Там, потім Франконі, це також вони у Франції, там будували циркові приміщення. Якщо казати про українців, все ж таки я б, мабуть, не наважився сказати, що хтось з них є постаттю рівною за значимістю таким видатним, да, постатям. Але це, безумовно, люди, які внесли вагомий внесок у розвиток. Якщо казати безпосередньо про Україну, це там брати Ялові, акробати, які працювали в Києві. Зараз є навіть там циркова премія київська імені братів Ялових. Тому ми можемо казати, що вони
Ну окей, будемо ще розбиратися з цією темою. До речі, напевно, що цікава тема для дослідників. Будь ласка, дослідження українського цирку з точки зору постатей. Видатних постатей. Ми з тобою поступово підходимо і вже декілька разів сказали про таку річ, як радянський цирк. Напевно, що бум і взагалі в цілому розквіт циркового мистецтва на території України, там в Україні, відбувся саме під час радянського періоду. Чому так сталося? Чому совєти, чому цирк, чому так популяризували і вкладали в це мистецтво? Ну, скажімо, простий такий факт, що всі стаціонарні цирки, або більшість стаціонарних цирків, які сьогодні є, так, вони з'явилися саме от в період 50-60-ті роки. Цирк в 30-х роках це взагалі було супервидовище. Цирк з Радянського Союзу масово експортувався як мистецтво за кордон. Скажи, будь ласка, чому була така ставка на це мистецтво? Тому що справді, це, як я вже казав, це невербальне мистецтво і дуже зрозуміло широкому загалу. Якщо ми візьмемо період 917-20 роки, це період революції, громадянської війни. І от є такий фільм, знятий у 29-му році, називається «Останній атракціон». І там так показана доля циркових артистів, які подорожують в цей час Російської імперії, виступають там для червоних, для білих, а потім вступають навіть в Червону армію там, і б'ють Денікіна. Ну от справді так і відбувалося, що циркові артисти, вони якось так переважною більшістю все ж таки, ну, це були прості виходці з народу, що називається. Тому я можу собі уявити, що вони все ж таки підтримували ті ідеї, які в той час... Добре, а які ідеї транслювали в Радянському Союзі через цирк? Ми розуміємо, що просто так жодне мистецтво в Радянському Союзі не могло існувати в тоталітарній державі. Тобто була якась все одно цензура, якщо була, то яка, і які ідеї намагалися транслювати совєти через цирк? Можемо говорити про ми можемо казати взагалі про ідеї, там вони там і рівність, і там свобода, і земля там селянам. Ну, це такі дуже зрозумілі ідеї для більшості населення, правильно? І в цьому сенсі ми також маємо згадати, що все ж таки в той час цирк через оці пантоміми, через вистави, вони могли показувати те, що сьогодні нам показує кіно. Тому що кіно ще не було, особливо в Радянському Союзі, розвинено на тому рівні, да, щоб можна було показувати там ці сеанси. А цирк, ну, дуже зручно, приїжджав якийсь колектив і міг там розіграти якусь сценку. Тому це мистецтво дуже зрозуміле, через яке можна було там передавати якісь певні ідеї. Ну, тобто, все-таки сенси можна транслювати через додавання театралізації до циркових. Ну, звичайно, цирк – це мистецтво, яке впливає на маси, і це так було, ну, це ж з Риму, да? Там хліба і зрелищ, панами цирценцес, да? Тому що саме через видовище, да, влада, вона комунікувала, можна сказати, там з плебсом, з простим народом. Ну і звичайно, що в Радянському Союзі люди не були виключенням, тому що життя було складне. Ну а цирк, він, мабуть, давав якусь, можна сказати, там віддушину, коли люди могли прийти до цирку, подивитися виставу, ну, відчути якісь справді емоції. І тут навіть не там відкидаючи ідеологію, да, ну це просто це красиво і цікаво. Да? Люди приходять, бачать якусь там силу, боротьбу, бачать цих гімнастів, акробатів і ну, це просто красиво. І... Тому радянська влада просто могла це використовувати у своїх цілях, і ну, вони це, можна сказати, зробили. А як ти ставишся до такої думки? Я зустрічав в мережі, що є певні дослідження, які навіть показували, що цирк і циркове мистецтво, вони є більш ідеологічно близькими до взагалі радянської ідеології 20-30-х років, ніж інші види мистецтв. Зараз поясню через що. Саме через ствердження концепції нової людини. Люди-титани, які приходять і змінюють все, які можуть всього досягнути. І ось трансляція, наприклад, через такі речі, як людина, яка підкорює природу через дресуру тварин.
людина, яка взаємодіє із новою технікою, технологією, вона є на вершині там розвитку. Так? В цирку теж можна говорити про складні атракціони, про там ці ж самі там мотоцикли, наприклад, які на межі можливостей працюють, але людина їх підкорює. Чи вважаєш ти, що ось таку ідеологічне зерно можна підвести під це циркове мистецтво? Чи це занадто глибоко і все-таки такі сенси не транслювалися через цирк? Я вважаю, що сьогодні дослідник може підвести це. Але чи тоді саме так бачили там функціонери, ну, тут маю сумніви. Тому що, ну, безумовно, знаєте, навіть функціонери в той час вони були живі люди, і вони бачили, що це видовищно, що це красиво. І чому б це не розвивати, якщо це подобається людям? Тим Правильно. паче, що це радянська людина, вона літає під куполом, вона Літаючі красива. торпеди тоді були, яких, до речі, зараз не побачиш. Там такі реквізити могли там виготовляти. Ну, взагалі, якщо ми зараз, як кажу, відкинемо ідеологію і подивимося виключно на мистецтво. Ну, справді, це визнають і зарубіжні дослідники. Там, це не лише моя думка. Наприклад, там і Домінік Жандо, він писав в історії цирку, що після там, Першої світової війни саме в Радянському Союзі розвивався цирк. І також чому це було? Тому що, зараз я згадав, Перша світова війна, вона і Друга світова війна, вони настільки негативно вплинули на розвиток цирку в Європі, взагалі в світі. Тому що, наприклад, під час Першої світової війни просто реквізували коней з цирків. Там артисти, які пішли там до армії, тому що справді була тотальна війна і багато з них загинуло. І з цієї кризи цирк, ну, він вже в Європі не вийшов. Тому що, от я казав про 19 століття, це правда, там справді там розквіт циркового мистецтва, і ці стаціонари, і підприємці, вони будували ці цирки, тому що це було вигідно. І от, наприклад, це було і заступництво навіть тогочасних там, монарших осіб. Наприклад, в Амстердамі там, це був королівський цирк Каре. Да? Потім в Бухаресті, в Румунії, був королівський цирк Сідолі, який, до речі, виступав багато разів саме там, і у Львові, у Чернівцях. А після Першої світової війни, там 30-ті роки, там і депресія, все це занепадало. Да? Тобто руйнувалися їхні стаціонари. Я зараз не про Каре, про Сідолі. Цей цирк, який там у Бухаресті, якщо 19 століття його там відвідував там і король, і його дружина, і таке все було помпезне, і справді вони виступали світом, то мені траплялося інтерв'ю там з останнім з цієї династії представником, який просто сидів десь вдома і руйнувався його цирк. Приїхала техніка і просто зруйнувала цей цирк. Він давав інтерв'ю. Ну, так, і це була тенденція в Європі. Тобто, якщо там цирки руйнувалися, стаціонари просто перетворювалися на кінотеатри, і інтересу не було вже, то в Радянському Союзі цирк розвивався. І навіть якщо ми там подивимось історію, ті пантоміми, які в Києві тут у нас ставились 20-30-ті роки, там це і Кармелюк, і Махновщина, ну справді такі масштабні. Кармелюк, Махновщина, ми зараз називаємо такі ідеологічні назви і кажемо про те, що цирк є не ідеологічним. Здається, тут є якийсь елемент подвоху, як то кажуть. Ну, звичайно, ідеологія присутня от в таких, Ну, добре, тобто ти хочеш сказати, що була дійсно загальна криза, яка пов'язана, суспільна криза, соціальна криза, Перша, Друга світова війна. В Європі це були комерційні цирки. А на території Радянського Союзу ми знаємо, що це все було не приватна власність, це державна власність. Всі цирки були націоналізовані. Можна сказати, що навпаки, ось ця націоналізація, окрім відкинувши якусь там ідеологічну складову або інші, вона позитивно вплинула на розвиток цирку? Звичайно. Так? Звичайно. В ті часи, звичайно. Вона просто врятувала циркове мистецтво. А наскільки це був, якщо б оцінювати з сьогоднішньої точки зору, це був успішний проєкт комерційно? Можна якимось чином оцінити взагалі
обсяг захоплення цирковим мистецтвом, обсяг індустрії. Тому що сьогодні, от коли кажуть про циркові історії і якимось чином оцінюють їх, всі говорять там про Cirque du Soleil, про Ringling Brothers, кажуть, що це нові unicorns, да? Термінологія айтішною, що це дуже успішні бізнесові історії. В Радянському Союзі це була дотаційна історія, чи все ж таки як така самоокупна? Самоокупне мистецтво. Є якісь дослідження на цю Я тему? наведу такий факт, не зможу назвати цифри, але те, що цирк, Союз Держцирк і фірма Мелодія – це були два підприємства, які приносили прибуток. Тобто це були прибуткові? Звичайно. Угу. І справді, якщо ми там уявимо собі оцей цирковий конвеєр, це велика кількість стаціонарів майже в кожному місці, коли можна було зробити там програму і катати її по всьому там великій цій державі. Я гадаю, що це, звичайно, різні, знаєте, там об'єми інвестицій і розуміння прибутків, але з точки зору там глядачів і якості цих програм, я гадаю, що це не поступалося там Cirque du Soleil. Угу. От ми зараз з тобою говорили про Радянський Союз, Україна під час Радянського Союзу, період там 19-18 сторіччя, казали про Європу, з якої йшов цирк. Але ж є ще прям цілий континент, взагалі ціла окрема історія – це Сполучені Штати, так, Північна Америка. І зараз сьогодні найвідоміші цирки саме з Північної Америки, найуспішніші комерційно. А там як склалася історія? Це теж був експортний продукт? Ясна справа, що напевно, що експортний, так? Але в чому склався феномен популярності і комерційної успішності цирку в цілому в Штатах? Я скажу, що в Штати цирк привіз один з артистів трупи Естлі. Здається, його звали Рікет. І він там перший цирк. Це 18 сторіччя. Кінець 18 століття, здається, у Філадельфії. І потім цирк дуже швидко там популяризувався, тому що взагалі там їхали з Європи багато іммігрантів і їхали туди артисти. І 19 століття, там взагалі кажуть, там є The Golden Age of Circus. Золотий вік цирку. Золотий вік цирку. І в той час там такі відомі, там зараз я згадаю постаті, як Барнум, Бейлі, Ringling Brothers. Там, щоб не вдаватися довго в історію, але це були справді там масштабні шоу. До речі, дуже популярними в той час були слони. І вони там дуже, чомусь американці полюбляли цих великих тварин. Король цирку там це слон. Дамбо, там був такий слон у цирку. До речі, українські артисти знімалися у фільмі «Дамбо». Я знаю, що там прям ціла група українських артистів циркових приїздила. Мені здається, що українські артисти... Я точно знаю, що навіть артистка національного цирку Анастасія Ілліна, яка сьогодні виступає, вона знімалася в цьому фільмі, так що передаємо привіт Анастасії. Тому, звичайно, Сполучені Штати, там циркове мистецтво розвивалося досить активно. І це там і комерційна складова, звичайно, що там були інші зовсім і інвестиції, і масштаби цього. І якщо сьогодні ми візьмемо там і Cirque du Soleil, це, можна сказати, там апофеоз взагалі розвитку там циркового бізнесу і циркового мистецтва. Щодо Cirque du Soleil, я читав уважно твою публікацію на тему якраз історії цирку і знайшов одну маленьку цитату, щодо якої в мене є питання до тебе. Олеже, ти пишеш в статті, що слід зауважити, звісно, що вирвано з контексту, але, можливо, ти поясниш. Слід зауважити, що, наприклад, у Cirque du Soleil, компанії, що є лідером сучасного циркового бізнесу, артисти також є скоріше засобом досягнення мети, ніж метою. Артисти – засіб досягнення мети, ніж мета. Що ти мав на увазі? Я тут, знаєш, от якщо б я тебе зараз запитав, чи можеш ти мені назвати 10 артистів з Cirque du Soleil поіменно? Я можу назвати тільки двох, із ким у нас було... навіть трьох українців, із ким у нас були навіть тому матеріали. Тому що ти там був шукав. Тому що ми трішечки в контексті. А якщо я тебе, наприклад, скажу там назвати мені 10 голлівудських акторів, то ти мені назвеш, звичайно. Абсолютно. Тому що я мав на увазі, що Cirque du Soleil, це великий така бізнес-імперія, де артист, його особистість не грає великого значення. Яким би він не був талановитим, його можна легко замінити. І там на один номер є кілька дублерів, які завтра готові приєднатися.
Тому в цирку Дю Солей немає зірок. Тобто для нас вони виглядають, можна сказати, зірками. Можна казати, він працює в цирку Дю Солей. Але ми не знаємо їх поіменно, правильно? Вони працюють, вони заробляють, завтра їх міняють і все. Тобто, якщо в Європі, да, наприклад, якісь там є артисти, які виступають там в вар'єте, ну ми знаємо, в них там є сайти, то в цирку Дю Солей вони просто є такими гвинтиками великої системи. Це те, що я, власне, мав на увазі. Угу. Але, Добре. звичайно, що є талановиті виконавці із України, там їх дуже багато. Так, ну я знаю, що багато українців виступають в цирку Дю Солей. І в цілому сьогодні так склалося, ми вже поступово підходимо до сучасного періоду, що якщо подивитися на циркову індустрію в Україні, можна сказати, що Україна є одним із найпотужніших експортерів саме артистів цирку, циркового мистецтва. На жаль. На жаль чи на щастя, я не знаю, це на жаль чи на щастя, можливо, і на щастя. зараз поясню, чому. До речі, запитання до тебе, чому на жаль? Тому що, знаєш, вони навчаються тут, вони мають це показувати нам, правильно, вони мають це показувати в Україні, а вони всі їдуть на експорт. Тобто Україна їх не бачить, нічого, ніякого профіту з цього немає. Ну, тому, на жаль. А те, що, звичайно, що люди їдуть і можуть десь там заробляти і влаштовувати, це добре. Тому такі, знаєш, два боки. А як Тобто ми готуємо спеціалістів на експорт, яких ми не бачимо. А у нас є там і наша циркова академія, така дуже потужна. Угу. Тоді Школа. таке запитання, воно, можливо, складне і трішечки провокативне. Українська циркова індустрія і український цирк, сучасний, незалежний, той, який утворився з 91-го року, сьогодні це все ж таки, от не погане слово, але це уламок іще ось тої великої радянської машини цирку, чи вже щось нове, концептуально нове, як вид мистецтва? Чи відбулася якась трансформація, коли можна сказати, що є усталений український цирк, це як нова традиція? Як ти думаєш? Ну, я скажу, що ці, до речі, такі два поняття, вони не виключають одне одного. Тобто це може бути, ну, знаєш, була це як частина радянського цирку, в той же час, яка трансформувалася у мистецьке явище, правильно? Угу. І тим більше, я скажу, що радянський цирк – це все ж таки традиційний цирк. Тобто, якщо ми там подивимось на циркове мистецтво, ми можемо його розділити умовно на традиційний цирк, да, той, який ми бачимо в цирках, там, з тваринами, на манежі, і, я би сказав, там contemporary циркус, да, там, сучасний цирк. Це артисти, які виступають у театрах, да, там якісь такі більш, можна сказати, номери, які більш тяжіють там, до театру, до балету, до хореографії. Більшої сюжетності, напевно. Більшої, навіть не стільки сюжетності, а скільки інші засоби вираження. Да? Там і пластичні, і хореографічні. І я скажу, що сучасний український цирк, він все ж таки більше тяжіє саме до цього, до сучасного цирку. Тобто, якщо радянський цирк – це виключно, ну там що там був цирк на сцені, але це, звичайно, не можна сказати, що це якесь там культурно-мистецьке явище. Просто я скажу, що більшість якісних таких номерів, які випускаються із нашої академії, це театральні номери. Це номери, які там успішно десь реалізуються у вар'єте. Угу. Да, вони... І це зовсім інша естетика. Тому я скажу, що це що сучасний український цирк, він трансформувався і трансформується у абсолютно нове явище. При цьому у нас є, звичайно, і традиційний цирк. І можна сказати, що зважаючи на обставини, які там нас, да, навіть там не вдаючись в подробиці, ще з 90-х років, які там відбуваються, да, що ми втратили цей цирковий конвеєр, і звичайно, що і зовсім не ті гонорари, але ми маємо шалений розвиток циркового мистецтва. І тут слід також відзначити і те, що сьогодні молодь, вона настільки захоплюється цим цирковим мистецтвом у нас, правильно? Що ми, якщо там навіть проводиться фестиваль циркового мистецтва «Дивоцирк», це 5 днів.
Так. Олеж, а я думав, знаєш, відверто кажучи, я трішечки не очікував твоєї відповіді в іншому руслі. Знаєш, в якому? Нещодавно ти буквально опублікував свою статтю, де ти писав про повітряну гімнастику і казав, що це прямо от взагалі сьогодні відбувається бум і новий розквіт, і нова ера повітряної гімнастики в Україні. Я думав, що ти скажеш саме про цей жанр, як його популяризацію, такий новий подих в цирковому мистецтві. Можна казати, що сьогодні це щось як новий тренд, нова історія в історії українського цирку, що саме акцент і ставка на повітрі і така його популярність серед тих, хто займається цирковим мистецтвом? Ну, я і у статті, і зараз скажу, що все ж таки повітряна гімнастика, вона виокремилась з циркового мистецтва, і вона розвивається сама по собі, скоріше як напрямок спорту. І позиціонує себе вже як спорт. Можливо, на жаль, можливо, це просто такий природній процес. І це не лише в Україні, це і в світі. Вона просто стала настільки популярною і настільки багато молоді там стало цим захоплюватись, що виникла потреба. Ну, це дуже видовищно. Це дуже видовищно, це відносно нескладно. Тобто це доступно. Це доступно. З приводу відносно нескладно, я б задав питання. Тут залежить, звичайно, від рівня. Якщо ми там візьмемо найвищий якийсь рівень, то так, треба. І залежить, звичайно, від номеру, який ми там. Тому що повітряна гімнастика, в основному, про що я кажу про розвиток, це там полотна, кільце, гамаки, звичайно, що там, скажімо, так м'яко, що не треба там роками займатися, щоб зробити якийсь номер і вже його там десь демонструвати на чемпіонаті. Звичайно, якщо ми візьмемо такі більш складні, там якісь польоти, можливо, там трапеції, які зараз там не дуже вони популярні, там треба вже попрацювати. Але справді такий є тренд, що, знаєте, навіть там... Зараз так, прям я бачу ті, хто дивляться наш подкаст і займається повітряною гімнастикою з дитинства. Вони кажуть, Олег просто зараз взяв і так. Все, чим ми займалися з самого дитинства, просто так от до речі, відро холодної води вилили на нас. До речі, ми також просто ведемо студію повітряної гімнастики, але все ж таки ми позиціонуємо повітряну гімнастику як циркове мистецтво. І про це ми розповідаємо дітям нашим, які у нас займаються, і номери, які ми готуємо, все ж таки це естетика цирку. Да? Тому ми іноді там є не форматом для цих чемпіонатів, які проводяться, де справді там якісь там є правила, там ти маєш зробити те, там десь там кувиркнутися, щось зробити 30%, а чому 30% ти не походив навколо цих полотен. Тому все ж таки мистецтво, воно... Номер, який там, умовно кажучи, це в цирковому мистецтві, він може бути якийсь там унікальний. Ніяких правил там не має бути. Якась там має бути унікальна трюкова частина, яку ти можеш собі десь там взяти з головою. Олеже, добре, тоді питання про сучасний український цирк наступне. Якими ти бачиш тренди? От зараз зрозуміло, що йде війна. Український цирк, як явище, намагається вижити, скажімо так, відверто, так? Тому що сьогодні, на жаль, цирки це є неприбутковими. Історія так само, як і театральне мистецтво, в цілому взагалі перфоративні види мистецтва, і зрозуміло чому. Але який тренд, ти бачиш, буде визначальним для українського циркового мистецтва? Ми будемо так і далі продовжувати експортувати наших цих артистів, які навчаються в академії, будемо намагатися зберегти ось ці стаціонарні цирки, в тому числі традиційний цирк. Чи, можливо, є якийсь шанс і можливість вилитися в щось інше? Чи є цікавість, можливо, там, бізнесу створити якийсь комерційний проект? Що ти знаєш з цієї точки зору? Я хотів би бути оптимістом, і, звичайно, хотілося б, щоб цирк розвивався, і якісь створювалися там і нові номери, і бізнес-проекти. Але реальність є такою, що просто сьогодні циркове мистецтво взагалі в світі, воно значно вже втратило популярність там, у порівнянні з іншими видами мистецтва. Тому що ми не можемо сказати, що в 19 столітті цирк був популярний, там, а чому зараз не популярний, чи у Радянському Союзі. Тому що сьогодні там і кінематограф, і театр, і там різні розваги, вони просто взяли на себе
і глядача, можна сказати, і відвідувача. Тому я вважаю, що все-таки буде, звичайно, розвиватися і талановиті. У нас дуже талановиті люди взагалі, і діти талановиті, і молодь, і будуть створитись номери. Але чи справді зможемо ми їх побачити там на манежі також національного цирку? Ну і взагалі я зараз скажу, що ті люди, які зараз керують галуззю цирковою, просто можна їм вклонитися, тому що от я скажу нам і про Національний цирк України, що я коли там бачу, скільки робиться сьогодні взагалі і для споруди цієї, да, і які якісні програми, виходячи з обставин, да, сьогодні, да, і фестивалі, які там проводяться, то просто велика повага Владиславу Вікторовичу. Передаємо йому ще раз привіт. Ну так, Да. Дійсно, до речі, відбулася прем'єра Національного цирку шоу. Я ще не бачив, але ти був вже на програмі? ще не був, тому що просто ще не встиг, але обов'язково. Добре. Там є деякі повітряні номери. Передаємо привіт повітряній Васці Марії Шевченко, коли я декілька разів обливався холодним потом і пригадуючи твої слова про те, що потрібно так трішечки позайматися, я не можу їх зв'язати з цим номером, але залишимо. Я ж це кажу як повітряний гімнаст, це вже я не як науковець, а Добре. як людина, яка 20 років також. Окей, щодо науки. Сьогодні людина, яка подивилася наш подкаст, студент, можливо, або цирковий артист, яка вирішить займатися науковою діяльністю. Як і з чого її можна почати? На які теми потребують, на твою думку, більшого дослідження? І чим взагалі ти будеш займатися далі? Тому що я так розумію, що в тебе є ще ідеї для розвитку саме наукової діяльності. Я скажу, що, по-перше, треба відчути внутрішню потребу цим займатися. Тому що я скажу, що, наприклад, можна взяти, скомпілювати десяток робіт і написати якусь магістерську роботу, це не важко. А якщо казати про серйозну наукову, дослідницьку роботу, то це вимагає і часу, і вже певної кваліфікації. Тому що я скажу про себе, що я працюю з першоджерелами. Тим більше зараз, наприклад, у своїй роботі я взагалі не використовував, наприклад, роботи вчених радянського періоду. В мене все це лише 90% це першоджерела, і приблизно 10% це роботи зарубіжних дослідників. А що є першоджерелами тоді? Першоджерела в твоєму випадку? Це часописи періоду дослідження. Тобто я працюю з газетними публікаціями, з афішами, з рецензіями 18-19 століття. Це німецькомовні, в мене польськомовні, якщо це регіон, який я досліджую. Чернівці, Львів. І все це треба шукати, перекладати, систематизувати. І от я дисертацію закінчив періодом, це 19 століття. Зараз я продовжую, зараз я опрацьовую період початку 20 століття, це до 14-го року, я якраз до Першої світової війни, тобто хочу закінчити період саме Австро-Угорщини. Тому що в цей період Львів, це, там дуже цікаві є процеси саме пов'язані з цирком. По-перше, це і гастролі, які були, і по-друге, там був театр Колізей у Львові, який якраз відкрили у 1900 році. Там це було вар'єте. Це був такий театр вар'єте, дуже популярний тоді напрям у перформативних мистецтвах. І у той час там виступали провідні артисти вар'єте з Європи, зі світу, яких запрошували до Львова. І от я знаходжу там якісь прізвища, і знаходжу потім афіші, знаходжу там якісь фотографії і розумію, що там кожні 2 тижні якась зірка циркового мистецтва. Про це все треба писати, тому що про це ніхто не знає. А займається зараз хтось іще? От я впевнений, що коло науковців, які вивчають циркове мистецтво, воно є дуже тісним і кожен один одного знає. Є люди, які займаються. Можемо когось згадати таким добрим словом і подякувати за розвиток цього напрямку. Я скажу, що Владислав Вікторович Корнієнко, він зараз веде аспірантів
І я знаю, що там, наприклад, назву Олександр Бабінський, він займається дослідженням цирку, Владислав Кашуба, також його аспірант, вони ще зараз працюють. І якщо ми скажемо про вже таких науковців, то це роботи є Малихіна, така є дослідниця Марина Малихіна, вона захистила дисертацію по цирковому мистецтву якраз радянського періоду, це 20-30-ті роки, там, кілька років тому. Олена Пожарська є така також науковиця, яка захистила нещодавно дисертацію по цирку. Юлія Романенкова є така також, вона викладач в академії. Потім, я не знаю імені, Погребняк також, ну, Зрозуміло, тобто все-таки є люди, які займаються. Вони, можливо, не всі зосереджені саме на історії цирку, але вони досліджують там якусь там філософію цирку, ну, взагалі сутність. Тобто пишуть про цирк, займаються, да, і це дуже... Тобто циркознавство все ж таки розвивається. Ну, я думаю, що ті, хто дослухав наш подкаст до кінця, ми вже доходимо, як то кажуть, до його фінальної точки, вони зрозуміли, що тем для дослідження дуже багато, тому що ми так все одно пройшлися трішечки по вершечках, згадали декілька імен. Можливо, наостанок, Олеже, скажеш якісь такі цікаві факти про цирк, які можуть нас здивувати і надихнути, можливо, на подальше дослідження? Ну, ти вже згадував про гетьмана, да, якого обирали. Так, Павла Скоропадського. А я згадав на наступного року, що там було проголошено в цирку. Ну, я гадаю, що це більше є, звичайно, факти, які пов'язані зі спорудами. Ну, а саме з цирковим мистецтвом. Ну... Читайте Циркус Лайф. Читайте Циркус Лайф, називається. Я гадаю, що на Циркус Лайф можна знайти такі більш, які будуть цікаві теми. Добре. Тому що зараз не спадає навіть, знаєш, на думку, щоб там прямо здивувати, знаєш. У нас була така серйозна, ґрунтовна дискусія, і тут давайте дивуйте. Ні. Так не працює. Олеже, я тобі дякую, що ти сьогодні прийшов до нас в гості. Я думаю, що дуже важлива тема, і сподіваюся, що вона надихне когось піти шляхом саме такого ґрунтовного наукового дослідження цирку. Бажаю тобі успіхів. Знаю, що твої вихованки сьогодні готуються до фестивалю циркового, про який ми, можливо, навіть не пишемо і скажемо далі. Так що тримаємо кулачки за тебе. Всіх запрошуємо до цирків України. Слідкуйте за прем'єрами, приходьте, тому що ваш прихід – це є голос за те, щоб і фінансовий голос за те, щоб цирк розвивався в Україні. Тобі ще раз дякую, Олеже. Максим, дякую за запрошення. Так. Все, папа. Дякую.